Доброго вечора, 20:30 на годиннику. Ви дивитесь підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі про таке. Колишньому начальнику СБУ у Хмельницькій області Віктору Крайтору висунуто обвинувачення по трьох статтях. Купюру номіналом у 1000 гривень представили сьогодні у Хмельницькому національному банку України. 200 балів на ЗНО з хімії набрав випускник Хмельницького технологічного багатопрофільного ліцею імені Артема Мазура. Дату та час слухання першої судової справи щодо колишнього начальника СБУ у Хмельницькій області Віктора Крайтора у Хмельницькому міськрайонному суді не визначено. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. За її словами, про дату слухання справи повідомлять додатково. Наразі справу для вивчення передали головному судді Олегу Антонюку. Його вибрала автоматизована комп'ютерна система. Сьогодні на Хмельницькому міськрайонному суду надійшов обвинувальний акт по відношенню колишнього очільника Служби безпеки України в Хмельницькій області Віктора Крайтора. Віктору Крайтору висунули звинувачення за трьома статтями. Стаття 368 – це перевищення службових повноважень, стаття 112 – це вбивство з необережності та стаття 128 – ненавмисне спричинення тяжких тілесних ушкоджень. Нагадаю, головна військова прокуратура Генеральної прокуратури України закінчила досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом подій, які мали місце 19 лютого 2014 року в Хмельницькому. Тоді під стінами управління СБУ у області було вбито двох активістів Революції Гідності. Йдеться про 72-річну хмельничанку Людмилу Шеремет, куля втрапила жінці у голову, та 21-річного Дмитра Пагора з Чемеровецького району. Ще 10 поранено. Учора обвинувачувальний акт щодо колишнього начальника управління СБУ у Хмельницькій області Віктора Крайтора було скеровано до Хмельницького міськрайонного суду. Ми зв'язалися з адвокатом Віктора Крайтора Лілією Дудко, аби отримати коментар по цій справі. Від коментарів адвокатеса відмовилася. Купюру номіналом 1000 гривень представили сьогодні у Хмельницькому у Національному банку України. На презентації побувала моя колега Леся Боровець. Нова купюра номіналом 1000 гривень з'явиться в обігу 25 жовтня. Про це розповів представник Національного банку України у Хмельницькій області Зіновій Никифорчин. За його словами, купюра має 18 елементів захисту. На ній зображений науковець Володимир Вернацький. Його було обрано за видатний внесок в історію України як філософа, природознавця, засновника цілої низки нових галузей науки, геохімії, біохімії, радіології. Він також є одним із засновників і першим президентом Української академії наук, створений у 2018 році. На зворотній стороні ми вам показували надруковане зображення будівлі президії Національної академії наук України. За словами Зіновія Никифорчина, розглядалися декілька кандидатів для зображення на тисячній купюрі. Інших називалися історики Микола Костомаров, письменник Олександр Довженко, князь Данило Галицький, гетьмани Петро Конашевич-Сагайдачний і Павло Скоропадський. Управління обрало кандидатуру Володимира Івановича Вернацького для зображення на банкноті 1000 гривень. Над розробкою і створенням банкноти працювали художники Нацбанку України, поєднуючи провідні технології дизайну та системи захисту. За словами начальника відділу готівкового обігу Нацбанку України у Хмельницькій області Нелі Білик, ця банкнота продовжує оновлення номінального ряду банкнот гривні, розпочатого 4 роки тому. За дизайном банкнота нового номіналу наслідує банкноти нового покоління гривні. За розміром і кольором вона помітно відрізняється від банкнот інших номіналів, що допоможе населенню легко визначити її номінал та виключає можливість перероблення банкнот малих номіналів на великі шляхом додавання нулів. Неля Білик додає, склад паперу містить 80% бавовни, яку імпортують з Узбекистану, та 20% українського льону. Леся Боровець, Віктор Кривий. 200 балів у ЗНО з хімії набрав випускник Хмельницького технологічного багатопрофільного ліцею імені Артема Мазура Михайло Бойко. В який виш вступатиме випускник, дізнавалися наші кореспонденти. У Хмельницькому технологічному багатопрофільному ліцеї імені Артема Мазура Михайло Бойко став 6-м випускником, який набрав 200 балів у ЗНО, розповідає директор Олена Кенц. З хімії двоє. Двоє з української мови та літератури, один з математики і одна з англійської мови.
Олена Кенц каже, Михайло Бойко захопився хімією ще з 7 класу. Проявив свою любов до хімії ще з маличку. Він з учителем хімії брав участь ще малим, але брав участь у олімпіадах, писав наукові роботи в конкурсах, починаючи із 7 класу. Михайло Бойко говорить, секрет успішної здачі ЗНО прихований у щоденній праці. З 10 класу почав готуватися. Тобто за 2 роки готувався, потихеньку нікуди не спішав. Спочатку перед здачею 2 попередніх ЗНО, то менше часу йшло на хімію, а потім кожного дня на протязі 5-6 годин в день. У дитинстві Михайло Бойко хотів стати вченим. Проте зараз він націлений здобувати медичну освіту. В планах Вінницький медичний інститут. Вагався. Спочатку була перспектива це стати хіміком, але потім якось плавно все дійшло до медицини. Подобається медицина, співпрацювати з людьми, також їх лікувати. Михайло Бойко готувався разом із своїм другом Максимом Возним. Ми часто готувалися разом, сидячи в одній аудиторії і перевіряючи друг друга на правильність відповідей. Максим Возний у ЗНО з хімії набрав 198 балів. Хлопець каже, помилився в одному завданні – через неуважність. Пам'ятаю це завдання на пластинку. Як зараз пам'ятаю, просто поклався на пам'ять та досвід попередніх завдань, які вирішував, і просто не зважав на нього, не перевіряв його. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник. 3 з 6 учнівських проєктів за програмою «Юніор Старт» втілили школярі Солобковецької громади Ярмолинецького району за гроші селищного бюджету. На кожен виділили 10 тисяч гривень. Учні 3 шкіл громади протягом лютого-березня подали на розгляд 17 проєктів. В квітні, повідомляє начальниця відділу фінансів Солобковецької селищної ради Ірина Солонинка, комісія визначала переможців. Які проєкти вдалося реалізувати, дивіться у сюжеті. Школярки-дев'ятикласниці Стріхівців розробили проект з благоустрою пришкільної території. За виділення 10 тисяч гривень з бюджету селищної ради закупили дерева, кущі та квіти, а ще 2 лавки і 2 смітники. Сьогодні дівчата разом із друзями висаджують рослини на шкільному подвір'ї. Я б хотіла, щоб моє село було гарне, зелене, щоб не було мусору, як нас розкидають. Дівчата-випускниці школи 1-2 ступенів і навчатися в Стріхівцях не будуть. Юлія Дембіцька каже, старалися не для себе. Збиралися з друзями, сказали, що сподобається, що ми молодці, хвалили нас. Ми все одно будемо сюди приходити, у нас молодші сестри, є брати в цій школі, теж для них старалися. 10-класники Богдан Клівцов і Степан Стрихарчук грають у настільний теніс в Солобковецькій школі. Вони – автори ще одного учнівського проєкту, який втілили. Купили сучасний стіл для гри в настільний теніс. Нам допомагали всі. Ми всією школою хотіли написати цей проєкт, адже теніс на це… Багато учнів нашої школи грають теніс і хочуть до цього мати великі досягнення в цьому. Степан Стрихарчук каже, найважчий етап в програмі «Юніор Старт» був для нього на презентації проєкту перед комісією. Дуже хвилювалися, тому що проєктів було багато і з різних сіл. І ми думали, що можливо таке, що і ми знали, що можливо таке, що він не пройде, але на щастя він пройшов. Третій учнівський проєкт стосується створення радіовузла в Солобковецькій школі. Обладнання купили, приміщення для шкільної радіоточки ремонтують. Проєкт розробляла учениця Діана Веремчук. Ідея належить бібліотекарю Максиму Пянковському. Діти підтримали, вони захотіли, щоб в школі не було лінійок, щоб їх збирали на великих перервах. Із нового навчального року з радіовузла лунатимуть шкільні новини, музика, вітання з іменинами. Ведучими і кореспондентами будуть учні школи. Начальниця відділу фінансів Солобковецької селищної ради Ірина Солоненка каже, школярі подали на розгляд 17 проєктів, з яких 6 перемогли та отримали по 10 тисяч гривень на їх втілення. Перевага надавалася проєктам, які спрямовані на поліпшення екологічної ситуації, а також які би сприяли фізичній активності учнівської молоді. Консультант проєкту «Пульс» при Хмельницькому райвідділі Асоціації міст України Анна Сіра каже, керівники громад області впродовж останніх років активно підтримують молодіжні ініціативи. Молоді люди мають нестандартний підхід до вирішення питань і дивляться в майбутнє трошки інакше, ніж дорослі. Тому досить активно по області розвиваються програми підтримки молодіжних ініціатив, учнівських проєктів. Наприклад, одна із таких реалізується в Солобковецькій ОТГ – це програма «Юніор Старт». Програму «Юніор Старт» планують продовжувати, каже начальниця відділу фінансів Солобковецької селищної ради Ірина Солоненка. За її словами, в вересні з бюджету ОТГ виділять гроші на ще 6 проєктів. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини.
У молодіжній збірній України з футболу, яка вперше за роки незалежності держави стала чемпіонкою світу, грав не один представник Хмельницької області. Президент громадської спілки «Хмельницька обласна федерація футболу» Ігор Хіблін повідомив, крім уродженця Нетішина Олексія Хохльова, на чемпіонат світу у складі збірної Ю-20 їздив у якості запасного воротаря футболіст родом із Полонного Владислав Кучерук. Це дуже приємна подія для Хмельниччини футбольної, для всієї України за часи її незалежності. Те, що наша збірна України У-20 стала чемпіоном світу. Я думаю, що ще не всі в це повірили, бо це сумасшедша подія і дуже приємна. А ще дуже приємно сказати, що два наших вихованця нашої області – це Олексій Хохльов з Нетішина, тренер його Возний Володимир. Олексій Хохльов зараз він на контракті знаходиться в іспанському Алавесі, захищав честь нашої країни на чемпіонаті світу і став чемпіоном світу. І також воротар з Полонного Кучерук Владислав, тренер Іваніцький Олександр, він представник «Динамо» Києва, який також став чемпіоном світу. За словами Ігоря Хібліна, усім гравцям української молодіжної збірної присвоїли звання майстрів спорту міжнародного класу та вручили медалі за заслуги. Перші тренери футболістів, каже президент обласної федерації футболу, мають право на присвоєння звання заслужених тренерів України. Це нетішинський тренер Володимир Возний та полонський Олександр Іваніцький. Таких змагань чемпіонат світу до третього місця. Перше, друге, третє місце дає можливість першим тренерам, навіть двом першим тренерам стати заслуженим тренером України, які виховували цих. Вже на цьому етапі вони легендарні, наші футболісти, вони прославили Хмельниччину і Україну. Це честь для тренера, який працює з дітьми. Нагадаю, молодіжна збірна з футболу за роки незалежності України вперше стала чемпіонкою світу. Востаннє українські футболісти вигравали такі змагання у складі молодіжної збірної СРСР у 1977 році. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Знаходьте більше новин на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. На все добре!